Суттєво допомагають у вирішенні комунальних проблем міста підприємці, які знаходять можливості ремонтувати дороги за власні кошти. Прикладом тому є вулиця Першотравнева. Мешканці скаржаться, що дорога була у вкрай незадовільному стані. Точніше, її не було тут взагалі. Після звернення до виконуючого обов'язки міського голови Олександра Цибрія та генерального директора ПАТ «Уманьфермаш» депутата обласної ради Анатолія Ліпкана, проблема була вирішена в найкоротші терміни. Я проживаю 45 років на цій вулиці. Вулиця була дуже в ужасному стані. Як ми її не ремонтували, але ми своїми силами нічого не могли зробити. А тут появився, проїхав Ліпкан Анатолій Васильович, наш депутат, і рішив нам допомогти. Зробив він там той участок. Це великі, звісно, кошти. А цей ще залишився кусочок цієї дороги. І вода тут дуже бурлила, і такі ями, що не можна було ні з колясками діткам пройти, ні ніяк. І ми пішли, попросили, пішли до Цибрія. Він нас дав указ, куди нам піти, хто нам допоможе. І він не відказав. І спасіба йому, хай йому Бог дає здоров'я на довгі роки. Тільки здоров'я йому і довгі років життя. Здоров'я і таких людей, щоб нас допомагав. В місті було побільше. Так, тут ще були від них робочі, дуже хороші люди. Так, дуже хороші, дуже совісні такі, працьовиті хлопці. Ми їм теж підвозили воду, бо тут жара така. Дуже швидко, буквально тиждень, днів 10, і все питання було вирішено. Хлопці, бригада дуже швидко працювали. На протязі тижня все дуже гарно, качественно. Все зробили. Кілька разів піднімали плити, ставили так, як потрібно, щоб все стояло, нам довгі роки служило. Дуже вдячні, дуже все вдячні. Правильно, дуже вдячні. Швидко зробили. Усім, хто приймав участь у цій дорозі. Ну, вас благодарим. Я сподіваюся, що будуть сюди їхати не тільки танки сюди, може бути, проїде сюди і на легкових машинах. Тому що говорили, що це танкодром і машина вбиць. Дорога вбиць машин. Тому що як приїдеш сюди, так і лічок масла, картер хтось розбив. Пусть Господь дарить вам здоров'я, довгодійство, мир, благополуччя, успіхів вам в труді, ну всім нам мир. І хранить Господь Бог спасибо на много літа. Тому що сьогодні головне – це робочі місця. Сьогодні робота економіки. Буде економіка, будуть робочі місця, буде налоги, буде надходження, будуть фінанси і все може бути робити. Але якщо немає производства, немає надходжень, то нічого не буде. Я хотів би, щоб було більше таких вулиць, заасфальтованих, облаштованих плитами. Хотів би, щоб більше було таких ось людей, як Анатолій Васильович, який би взяв за власні кошти, за кошти підприємства свого і зробив цю дорогу. Незважаючи на цей такий скрутний фінансовий стан, в якому знаходиться зараз і підприємство, і наша держава, і всі підприємці, які займаються бізнесом, знайшов можливість відремонтувати цю дорогу. Велика йому за це вдячність. І від мене особисто, від всіх уманчан, а особливо від мешканців даного мікрорайону. Вулиця Першотравнева не єдина, яка відремонтована силами колективу ПАТ «Уманьфермаш». В мікрорайоні Доси також нещодавно з'явилось нове якісне асфальтне покриття європейського рівня. Ви не можете представити, який я щасливий, що мис, яка була 7 років тому назад, возникла, вона стала реальністю. І от ви стоїте, значить, в районі цього мікрорайону, де 4-й дом буде здаватися, ви будете свідчені цьому, где-то примерно в 20-х числах августа, то есть к Дню независимости. Мы пошли дальше. Дома – это хорошо, жилье – это прекрасно, но надо, чтобы было еще и приложение, было приятно, как говорится, сообщение, чтобы были дороги и все остальное. И вот вы находитесь на том месте, где буквально пару недель назад сделаны капитальные дороги. Они еще, час дорог будет еще немножко усовершенствоваться, улучшаться, когда будет благоустройство дома проходить. Я очень рад в том плане, что заводу удалось найти возможности финансовые. И вопреки всему, мы сделали для людей благоустройство, которое обеспечить нормальне функціонування нормальних чоловічних условий. Так, рік тому я був в даному мікрорайоні, спілкувався з мешканцями цих багатоповерхівок,
які піднімали переді мною ряд своїх питань. Одне з болючих таких питань, які були, це дійсно ця дорога, якої відсутність даної дороги і відсутність також тротуарів. Після зустрічі з людьми ми зробили певну роботу, пропрацювали над тими питаннями, над тою проблематикою, зробили певні кроки в тому, щоб вирішити ті питання. Також спілкувалися з Анатолієм Васильовичем, і ще рік тому було облаштовано дану дорогу тротуаром спочатку. Анатолій Васильович дійсно взяв на себе всю витратну частину, і за кошт підприємства було облаштовано тут тротуар. Що, я думаю, і оцінили і дітки, і їхні батьки, що вони можуть ходити тепер, дітки, до 5-ї школи по тротуару. Але Анатолій Васильович пішов ще далі. І зараз ми бачимо дійсно тут облаштовано якісну європейського зразка дорогу. Це дуже добре, що у нас в місті Умані з'являється з кожним днем все більше і більше нормально, якісно облаштованих доріг. Я хотів би звернути вашу увагу на помішки тих дітей, які їздять на роліки, на велосипедах. Це ми робимо перш за все для людей і перш за все для наших дітей. Зато вже болота немає. Не. Їздити дорога дуже зручна, рівна і ям немає. Дуже рівно і приємно їздити. Важливо, що ця дорога розташована поблизу соціально важливого об'єкту – 5-ї школи. Відтепер дітям тут буде зручно не лише кататися на роликах, а й щодня добиратися до навчання. Бачимо сьогодні, наскільки мікрорайон Доси покращується, наскільки умови проживання людей в ньому. Я думаю, що я висловлю ту подяку і від жителів мікрорайону, колективу «Умань-Фермаш» і особисто Анатолію Васильовичу, і конкретно від батьків і від дітей учнів школи номер 5. Так, своїми діями Анатолій Васильович і колектив заводу «Умань-Фермаш» піднімають імідж в місті і в мікрорайоні школи номер 5. І я думаю, що отака спільна співпраця і промислового виробництва, і бізнесу, і освіти, і охорони здоров'я в нашому місті, взагалі бюджетної сфери, разом із владою, ми бачимо, що приносить, звичайно, позитивні результати. В подальших планах керівника заводу Анатолія Ліпкана – будівництво ще однієї багатоповерхівки на місці сьогоднішнього смітника поблизу 5-ї школи та реконструкція ще однієї дороги. Беремося на цьому п'ятні, де у нас мусорники, построїти красивий дом. І тоді вирисовується взагалі замкнутий цикл з учетом продлення дороги до Леніна також. І тоді це буде один з лучших мікрорайонів нашого красивого міста. Ну і я хочу сказати, що завод не тільки цим займається. От ніж стадіон «Сокола» ми там повним ходом строїмо європейського рівня спортзал. Ось так, спільними зусиллями влади, представників бізнесу, наводиться лад у нашому місті. Ремонтуються дороги, будується житло та соціально важливі об'єкти інфраструктури. Адже сила будь-якої громади в її єдності, порозумінні та взаємодопомоги.